Пончо, яке маскує від очей ворога, рівняни розробили спорядження, в якому людину не видно ані в тепловізор, ані в прилад нічного бачення. Захисний одяг блокує випромінювання тепла та робить бійців непомітними для противника. Чи дійсно це так? На собі перевірила моя колега Сніжана Сидорук. Ось, будь ласка, зручно одягається. Це пончо – перша розробка рівнян для захисту людини від тепловізора. Його зробили спеціально для військових. Компактне та легке, важить до 2,5 кілограмів. Пончо легко трансформується в два типи наметів. Зручно розтягнути тент. І в комплекті йде чохлі. До війни Сергій та його компаньон займалися пошиттям трикотажного одягу, втім нині вирішили змінити профіль на військовий. Спочатку шили плащі-дощовики, форму, підсумки, плитноски, аптечки, а тепер маскувальне спорядження. Це основна детальна пончо на пошиття пончо. Це йде плащовка, середина частина капюшона і бокові частини капюшона. Цих дві деталі, таких дві. А це основна деталь, саму основу. Кожне пончо виготовляється індивідуально, каже пані Оксана. Жінка все життя шиє одяг. Хлопці замовляють, ми допомагаємо. Це все відправляється на передової. Є така надія, що вона їм допомагає, звичайно. Спочатку команда Сергія розробили креслення, потім почали шукати матеріал і технологію. Було маса протестовано тканин, які потім відшивалися в готові прототипи. Це не термоковдра, не фольга, ні алюхолст. Це набагато практичніша і зносостійкіша матерія. Ще й водонепроникна, захистить від дощу, снігу та вітру. Внутрішній склад, який робить людину непомітною для тепловізора, винахідники не розкривають. Його вже протестували на різні типи приладів. Ось видно, де тепловий сигнал. Одягнувши пончо, його стає непомітним. Випробували виріб і захисники. Вона дійсно працює. Вона працює краще, взагалі, фактично, на 95-99% немає візуального спостереження в прилад інфрачервоний пасивний, тобто без підсвітки. Рівняни відшили вже до сотні таких пончо. Собівартість одного до 7,5 тисяч гривень. Самі профінансувати усі замовлення від військових не можуть, тож залучають фонди та волонтерів. Ми закупили пробних 5 пончо. Ми передали хлопцям, які працюють в певних місцях, виконують певні задачі. Вони були надзвичайно задоволені. Сказали, річ дуже корисна, нам потрібно ще. Розробники пішли далі, почали експериментувати із захисним одягом і розробили вже 5 моделей. В даному прототипі, який розроблений потенційно для штурмових бригад, зроблений отвір для вільного доступу до плитоноски, до підсумків. А ось ця модель по типу кікімори називається хижак. Це остання розробка рівнян. Абсолютно нова версія маскування. Вистав, будь ласка, руки. Вона має рукави, суцільну основу і тепловізійні прилади. Максимум, що видно, це очі і зовсім маленька частина ніг. Завдяки своїй конструкції костюм ідеально маскує силует на місцевості. У планах рівнян пошив зимового варіанту моделі пончо. Усе для того, аби зробити наших бійців максимально невидимими для ворога. Ми не зупиняємося, працюємо далі. Думаю, що і найближчим часом будуть ще нові прототипи. З Рівного, з Вірою Перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.